Дорога державного значення Н-13 Львів Самбір Ужгород є альтернативою маршруту М06 Київ ЧОП. Це 87 кілометрів серед мальовничих краєвидів, лісів і гір Ужгородського перевалу. Відновлення дорожнього полотна на всьому маршруті стало можливим завдяки програмі президента України Володимира Зеленського, велике будівництво, повідомляє перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький. Одна з успішно відремонтованих ділянок авто. Шляху відрізок весента великий березний, зазначив перший заступник очільника краю.